Що він добрий, але зараз будемо уточнювати у Дмитра Сахарука, виконавчого директора ДТЕКу. Пане Дмитре, вітаю. Відео пропало? Є відео. Пане Дмитре, вітаю. Добрий ранок. Добрий ранок. Так, ну раз ви теж кажете, що добрий, то будемо вважати, що добрий, але хочеться зрозуміти для початку, які наслідки вчорашньої атаки росіян, бо ми зараз сконцентровані на трагедії у Дніпрі в результаті прильоту в житловий будинок, але били також і по енергетичній інфраструктурі, як це роблять від жовтня. То що з нею? Так, вчора була дуже непроста атака, було, на жаль, декілька влучань, в тому числі і в об'єкти генерації, в об'єкти передачі електроенергії. Дві наших станції були пошкоджені, одна з них, на жаль, перестала виробляти електроенергію. На жаль, ситуація досить складна, тому що такі серйозні пошкодження. На щастя, люди не постраждали, постраждало обладнання. Обладнання, яке видає електроенергію у мережу. І зараз відбувається там перший огляд того, що сталося. Далі плануємо ремонтні роботи, будемо відновлювати. Але, на жаль, роботи багато. На жаль, є такі речі, які вже, напевне, і не можна буде відновити. Це потрібно буде відбудовувати заново. Ну, але я так розумію, що заяви наших західних партнерів про підтримку енергетичної інфраструктури, вони означають і передавання необхідного обладнання. Воно нам надходить уже? Так, обладнання надходить, воно встановлюється. Вже єдине, що потрібно розуміти, що для цього потрібен час. Плюс ви бачите, що енергетики відновлюють, а, на жаль, окупанти обстрілюють вже відновлені об'єкти. Тому це такий безперервний процес. Енергетики героїчно зараз роблять свою роботу, забезпечують відновлення. Але говорити про те, що можна забезпечити там стабілізацію, чи зробити так, щоб було стабільне забезпечення електроенергії, наразі не можна. Ми в ці дні якраз проходимо приблизно екватор опалювального сезону. Десь 90 днів минуло, будемо вважати. Попереду приблизно ще десь 90 днів. Чого нам чекати від оцього шляху до весни? Зрозуміло, що він виглядає оптимістичніше, тому що ми вже очікуватимемо все-таки потепління, але тим не менше. Ваші очікування? Ну так, сьогодні такий своєрідний екватор опалювального сезону цього. На жаль, ми всі бачимо, що буде ще і холодно, тому що у нас така температура зараз то плюс, то мінус. До кінця ОЗП, до 15 квітня ще буде багато морозних днів, тому потрібно готуватися. Багато роботи потрібно зробити. І, на жаль, вони будуть непрості. Такими ж непростими, як були там перші три місяці опалювального сезону. На жаль, можна констатувати, що будуть обстріли і що будуть багато пошкоджень. Будемо відновлювати, будемо робити все можливе, щоб забезпечити світло і тепло українцям. Всі, певно, хто відповідає за електроенергетику і ЗСУ, які захищають теплоелектростанції, підстанції і безпосередньо люди, які працюють на теплоелектростанціях, на об'єктах, які передають електроенергію, вони будуть забезпечувати все можливе від них залежно для того, щоб забезпечити світло у домівки українцям. На жаль, будуть відключення, на жаль, потрібно буде до цього не то, щоб пристосуватися, але в таких умовах ми будемо жити до кінця опалювального сезону. А коли опалювальний сезон закінчиться, ви сподіваєтесь, ну, я не сподіваюся, що в росіян тоді ракет не стане, хоч якась кількість та буде, але коли мова йде про кінець опалювального сезону, це поліпшить принципово ситуацію з електропостачанням? Я, чесно кажучи, не думаю, що принципово поліпшиться, тому що з одного боку буде так зменшення споживання, тому що буде тепліше, але з іншого боку почнуться ремонтні роботи, планові ремонтні роботи, які зараз взиму не робляться.
І це значить, що принципово обсяг генерації не збільшиться в Україні. Тому чекати, що прийде квітень і все буде на 100% гарно, не можна. І, на жаль, ми ж розуміємо, що після кожного обстрілу все важче і важче відновлювати об'єкти електроенергетики, тому що вони стають ще більше і більше вразливими. Запас міцності, він ж використовується. Тому, думаю, що взимку опасно, що небезпечно, це низькі температури і відсутність опалення. А коли буде вже тепло, то це буде основна проблема буде відсутність електроенергії через те, що її, напевне, не буде вистачати в тих обсягах, які буде потрібно. Якщо повернутися до вчорашніх обстрілів, то внаслідок цих дій російських знову були введені екстрені відключення в деяких українських регіонах. Чи можете ви спрогнозувати, коли можна повернутися до планових відключень буде після вчорашнього? Так, на жаль, відбулося суттєве зменшення генерації. Частково воно було зроблено як підготовка до обстрілів. Це вже декілька разів робилося для того, щоб забезпечити стійкість енергосистеми. Але в зв'язку з тим, що пошкодження були значні, потрібно готуватися до важких днів, а можливо навіть тижнів, для того, щоб дати можливість відновити частково те, що було ушкоджене. Тому я прогнозую, що будуть не лише планові і аварійні відключення. Вони будуть тривати, я думаю, не один день, на жаль. Тому тут зараз ситуація досить складна і багато роботи є у всіх, хто відповідає за відновлення як генерації, так і передачі електроенергії. Дмитро, і останнє запитання, але дуже популярне у наших глядачів. А чому, ну, до обстрілів я маю на увазі, чому графіки відключень планові, які були, не витримувалися? От є графік у людей, дуже поширена проблема, але він не витримується. Так, я думаю, що найбільш часта проблема – це аварійні відключення локальні, які виникали через перевантаження мереж. І через те, що виходили з ладу об'єкти, які необхідні для включення або виключення будинків. І тому у людей локально не було світла, і тому графіки не дотримувалися. У більшості регіонів, у більшості споживачів, це я можу сказати відповідально, графіки забезпечувалися відповідно до тих, до того часу, які були опубліковані на сайтах або ж у телеграм-каналах або інших засобах інформації про систему розподілу. Тому були локальні проблеми, які ми вирішували, як по всій країні ремонтували для того, щоб повернутися в графіки. Ну, зрозуміло, дрібних поломок ніхто не скасовував навіть на час війни. Дякую, Дмитре, за те, що знайшли час відповісти на наші запитання. Вам результативного недільного дня, яким би він не був. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕКО, був з нами на зв'язку. А буквально за кілька хвилин спробуємо зв'язатися з Бахмутом.